Ті міністрів для населення. Так от, що, як реагують дописувачі на фейсбук-сторінці нашого телеканалу? Ні-ні-ні, пише Ніна Мирончук, карантин вихідного дня нічого не дасть, крім матеріальних збитків для людей. Якби це не звучало, але багато людей заробляють свої основні кошти саме у вихідні. Опитування триває. Закликаємо вас, наші шановні глядачі, долучатися до нас, залишати свої коментарі, а ми їх оприлюднимо і не виключаємо, що урядовці та також дослухаються до ваших побажань і ваших міркувань. Ну, тим часом прем'єр-міністр, голова уряду коментує питання фінансів, економіки України і, зокрема, покаже, він вважає, що Україна чітко показує свій європейський вектор. Ось так, за словами прем'єра Дениса Шмигаля, становище з Конституційним судом не вплине на співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Каже, і далі вестимуть антикорупційну політику. Також планують провести реформи, прописані у міжнародних зобов'язаннях. Додає, МВФ із занепокоєнням спостерігає за ситуацією, але розуміє реформаторські прагнення України. Натомість міністр фінансів Сергій Марченко у своїх прогнозах не такий оптимістичний, попереджає, ризикуємо втратити мільярди гривень кредитів через рішення Конституційного суду щодо електронних декларацій. Йдеться не лише про погоджене фінансування, а й про гроші на запущені програми. За його словами, будь-яку спробу заблокувати антикорупційні перетворення міжнародні партнери вважають чорною міткою. Так, Україні можуть не надати двох траншів Міжнародного валютного фонду по 700 мільйонів доларів. 600 мільйонів євро допомоги від Євросоюзу і 350 мільйонів доларів Світового банку. Наступного року суми недоотриманого найпевніше зростуть і сягатимуть мільярдів. Водночас економічний експерт Олександр Крамаренко пояснює, гроші від кредитування – одне з джерел надходжень до кошторису України. Зараз у нас ситуація цього року досить важка. За найоптимістичнішими прогнозами падіння ВВП, реального ВВП, цього року буде десь біля 6%, і це значно буде збільшить навантаження на державний бюджет, і тому саме тому уряд намагається десь перекредитуватись. Переважно ці кредити – це можливість розтягнути і зробити дешевшими обслуговування і виплату державного боргу, який би зроблений раніше. Причому раніше, я маю на увазі, ми зараз вже втретє перекредитуємо той державний борг, який утворився у 2011-2013 роках. Зиновій Свереда, економічний та політичний експерт, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Зиновію. Вітаю вас. Фактично, прем'єр-міністр все ж таки не каже, що становище хороше, він просто якби акцентує на тому, що ми будемо продовжувати антикорупційні реформи і повернемось до цієї роботи, тому Міжнародний валютний фонд не відмовиться від співпраці з нами. Але чи до того все йде, чи те, що відбувається зараз в Україні з боку МВФ, може сприйматися як те, що Україна готова повертати антикорупційні реформи, що вона стоїть на цьому шляху? Тобто зараз те, що відбувається, як на це дивляться наші партнери, наші донори, зокрема з МВФ? Чи принаймні наступного року, на початку, вони готові будуть щось надати Україні? Для того, щоб зрозуміти природу вимог Міжнародного валютного фонду, треба усвідомити, що добробут держави визначається не лише фінансовими показниками. Тобто, тому що можна державу заливати мільярдними коштами, але якщо немає законодавства щодо безпеки на приватну власність, щодо використання даних коштів, щодо саме системи моніторингу та саме контролю за бюджетними коштами, ми можемо отримати що таку ситуацію, що скільки грошей б не прийшло, вони будуть використовуватися не згідно їхнього призначення. Тому саме тому є потреба не просто лише ефективного діяльності фінансових установ держави, але й таких установ, як Конституційний суд, що була саме дотримання закону, норматив, і тобто розробка правил. Тому саме, хоча я не є прихильник так званої стратегії антикорупційна боротьба, мені це чомусь не нагадує якимись комуністичними гаслами, я би більше ставив питання щодо прозорості діяльності органів, їхньої звітності та створити генеральний план розвитку держави, щоб ми розуміли, куди ці кошти використовуються. Тоді будуть ці кошти, можливо, навіть в менших сумах, а набагато більш ефективніше впливати на розвиток держави.
Тобто все ж таки зараз давайте по цифрах. В нас є в бюджеті вже в проєкті бюджету закладений дефіцит, чималий, 270. М'яко кажучи, так, є в нас 250 вже. Так, є ще в нас плани, точніше, є ще в нас цього року певні залишки також дефіциту, які потрібно покривати, так? І при цьому ми розуміємо, що до кінця року вже залишається дуже мало часу, що все ж таки нам затвердили якісь нові транші. Хочеться по термінах і по цифрах, щоб ви дали нам розуміння, від МВФ є ще в нас час до кінця року отримати якусь згоду і отримати новий транш ще на цей рік. А якщо ні, то принаймні найближчий час, в який ми можемо провести перемовини і дійти до згоди, або отримати якісь надходження необхідні Україні. Тобто в нас по яких термінах, де в нас критичні ці терміни, до яких ми чекаємо? Буде взагалі щось, не буде? І до яких чекає сам МВФ від нас? А що ж ви все ж таки вирішите зі своїми реформами? Ну, звичайно, що транші від МВФ будуть приходити, тому що кошти від МВФ – це не є лише фінансові кошти, а це найперше свого роду і певний політичний, називаємо його, консалтинг. І я не бачу в багатьох тих умовах чи вимогах від МВФ, що вони презентували для України, багато з них є логічними і добрими. Наприклад, якщо візьмемо навіть реформу децентралізації, яка була сама прийнята саме на вимогу зовнішніх партнерів та на вимогу МВФ. Тому що державний бюджет занадто був концентрований в руках кількох осіб, які могли використовувати його як заманеться. Крім того, МВФ він працює за системою переговори, тиск, узгодження. Тобто, я думаю, що десь будеш наступного року буде ще два транші МВФ, а до кінця цього року буде, думаю, від 300 до 500 мільйонів доларів траншу МВФ. Просто я є трошки по-іншому дивлюсь на дану проблему. Я вважаю, що тих пір, поки у нас не буде більш детальної звітності держави та використання навіть наявних коштів, то можна малювати будь-які цифри, будь-які, як то кажуть, дефіцити. Вони до кінця не зрозуміли її людям. Тобто, але треба усвідомити, що у нас є ще інша проблема, яка не пов'язана з економікою. Це є війна, а там, де йде війна, не дуже бажають йти інвестори, особливо прямі інвестиції. Тобто тут можна щось робити на ринку цінних паперів, там випускати якісь державні облігації, потім їх, знаєте, отримати, викуповувати, перепродувати чи інше. Але для того, щоб держава реально розвивалася, нам треба система безпеки, а це все вирішиться лише тоді, коли ми вийдемо з цього європейське правове поле і станемо, якщо не кандидатом, то членом ЄС. Тому що у нас досить важка система з зовнішньою безпекою держави. Довготермінові інвестиції великого рівня, там якщо до інфраструктури, заводів, підприємств, вони не прийдуть, допоки самі інвестори не будуть впевнені в безпеці своїх інвестицій. Пане Зіновію, то все ж таки наразі в нас, знаєте, в чому? Тут запитання не в тому, що Україна не рухається по якихось нових змінах, по прозорості, по чомусь, а вона відкочує назад ті зміни, які вже були зроблені. І це, мабуть, найбільш кричущі такі сигнали для наших кредиторів, щоб не вести принаймні нові якісь програми, не відкривати нову співпрацю. І от з того, що ми зараз вже озвучили... Щодо Конституційного суду. Щодо Конституційного суду, щодо рішення його, не самого суду, так, рішення, яке... Дивіться, я хотів би просто сказати, у нас ми помилково вибрали концепцію, що наші всі органи мають бути незалежними. Ось ця формула незалежності усіх поліції, там, міністерств, парламенту, судів, воно лише приводить до того, що вони є незалежними, безвідповідальними перед своїм власним народом. І, наприклад, згадайте діяльність Конституційного суду колись, коли він міг порахувати, скільки екс-президент був на термінах 1, чи 2, чи 3. Згадайте їхні інші рішення, чи, можливо, взагалі відсутність будь-яких рішень, чи відсутність реакції. І, знову ж таки, це все є те, що їхні призначення вузькокланове. Нам потрібні перші судді перших і других інстанцій, щоб вони були виборчими,
щоб вони принаймні звітувалися перед громадами, які перед регіонами, які, наприклад, в Штатах чи в інших місцях, там є навіть виборчий шериф, прокурор, суддя, а не просто, що кілька інституцій зманіпулювали як акціонерне товариство рішення права у державі. Тому я особисто, якщо подивитись на ті кількість їхніх рішень і прийняття протягом історії України, вони досить є мізерними і нараз є просто досить парадоксальними. Тому я особисто є за глибоку суддівську реформу, але проти того, щоб ця реформа була в руках однієї чи двох людей. Пане Зіновію, власне, ще такий один цікавий момент з приводу створення вільної економічної зони, про яку заговорив не тільки президент в опитуванні, а й голова Офісу президента, про створення вільної економічної зони на заході України, цитую, на сайті президента України. Сьогодні ці дві зони, ці дві економічні можливості теж повинні спрацювати на об'єднання країни. Говорилося про вільну економічну зону на сході, от, власне, на заході. Детальних роз'яснень, як це має працювати, з ким Україна буде співпрацювати, як взагалі запуститься ця вільна економічна зона, ми поки що не маємо. Наразі, як ви оцінюєте такі перспективи і що це фактично може бути, виходячи з того, що от нині ми маємо з економікою і співпрацею з міжнародними партнерами? Сама ідея вільних економічних зон сьогодні – це є хибна і помилкова ідея. Щодо Донбасу. Донбас, він буде нагадувати ситуацію Придністров'я. Тобто, що податки так чи інакше не будуть сплачуватися у бюджет держави, а це буде легалізація контрабанди та контрабасу. Особливо тих осіб, які не є зараз на підконтрольованій території України. Другий момент, тому що, наприклад, вони часто хочуть навіть дещо експортувати, але так як вони знаходяться в невизнаних якихось республіках, то тоді вони просто будуть користуватися тим правом просто без вивозу, експорту, імпорту сировини і легально. Другий момент, якщо взяти Західну Україну, це є більше такий свого роду певна риторика, що ми даємо дещо і Сходу, і Заходу. Я є антиприхильник вільних економічних зон, тому що я вважаю, що податки мають сплачувати всі, мають сплачувати порівну усі громадяни, а не те, щоб утворювалися закриті якісь певного роду економічні зони, тому що я вже дуже добре працював кілька разів в вільних економічних зонах. Це приводило до внутрішньої корупції, що ти, коли хотів, щоб була реєстрація того підприємства у певній вільній економічній зоні. Крім того, якщо навіть взяти ситуацію з Молдовою і Придністров'я, вони штампують там деякі є заводів під керівництвом тих псевдокерівників держави. Вони пізніше це легалізують по документах по Молдові і фактично вивозять це все в Європу, але ніде не сплачують податків. Тому я є антиприхильник будь-яких економічних зон, та справедливість кличе, що всі мають бути рівними у правах щодо сплати податків і ведення бізнесу. Є у вас, можливо, пропозиції дійсно по Донбасу, аби якось відбудовувати території, ті, які звільнені, які нині підконтрольні Україні, але де все ж таки є зруйнована інфраструктура внаслідок бойових дій, які там були. І загалом, це те, що, в принципі, президент на сайті Офісу президента пояснював, навіщо вони заговорили взагалі про ту економічну зону, для того, щоб покращувати становище регіону і таким чином ще й стимулювати, так заохочувати людей, які мешкають на окупованих територіях, все ж таки рухатись до повернення під контроль України. Так? І ми можемо якісь інші заходи, окрім економічної зони, але робити, вчиняти для того, щоб ось цей ефект отримати в вигляді заохочення населення, так і в вигляді відновлення інфраструктури. Я би закликав бути реалістами. Жоден інвестор не ризикне побудувати собі підприємство, навіть в радіусі вибуху далекобійної артилерії, яка сягає близько 80 кілометрів. Тому тут говорити, що ми відновимо прикордонну зону і там побудуємо якісь підприємства, знявши податки, це є міфи. Єдине, що там час більш-менш трошечки розвивається, це є сільське господарство, де там посіяв, трактором переорав і пізніше комбайном зібрав і швидко звідси втік. Це є ось ці реалії, тому що я був з тренінгом, провадив тренінги в Донецьку, Слов'янську, Краматорську, тобто досить добре це знаю. Я би більше підтримував програми молоді, яка хотіла би розвивати свої стартапи, особливо там є багато такої талановитої молоді, робити невеличкі проекти, які допоможуть покращити, найперше, їхнє
побут, їхній добробут, а не говорив би про загальне. А це все буде продовжувати, допоки ми не відвоюємо наші території. Але знову ж таки, Донбас неможливо відокремити від Криму. І це і виграє тільки тоді, коли ми будемо мати далеко термінову стратегію і тактику щодо відновлення безпеки держави. Але поки що це нереально, я би перше дивився на речі реально. Спасибі вам за ваші роз'яснення і коментарі. Фаховий Зиновій Сверда, економічний та політичний експерт, був разом з нами. Дякуємо йому. І не лише за економічними темами ми стежимо, зокрема. Альона, готові тобі послухати? Так, сьогодні от якраз спілкувалася, ти сказала, не тільки за політичними, економічними темами стежимо. З приводу державної мови сьогодні спілкувалася в етері 4-го із мовним омбудсменом Тарасом Креміним. І от він говорив про те, що вже з липня 2021 року державні посадовці будуть проходити тест, так званий екзамен, тест на знання української мови. Нині представники омбудсмена мовного із громадянської організації «Простір свободи. Рух добровольців» провели таке собі опитування серед українців, аби все ж таки визначитися, чи нині населення підтримує ідею про те, щоб державна мова сприяла подальшому втіленню закону про мову в усіх сферах. А чому виникло це питання? Верніше, в чому виникла актуальність такого опитування? В зв'язку з тим, що нині Конституційний суд має дати своє рішення про щодо конституційності закону про мови. Так от, повертаючись до нашого, верніше, до опитування мовного омбудсмена. Отож, якщо так подивитися, як розділилася країна, як реагує центр, захід, схід і південь. Отож, у центрі це майже 71% людей, які підтримують закон і говорять про те, що держава має сприяти у подальшому втіленню мовного закону. Південь – це 53%, захід – 88% і схід – 56%. Загалом, коли вже підрахували всі голосування, вийшло так, що трохи більше половини підтримуєте, аби все-таки держава сприяла мовному закону, це 66%. І такий другий варіант відповіді, який задавали респондентам, це повністю або скоріше не погоджуються, лишень 20%. І ті, хто зовсім не підтримує, це от якраз ті близько 20-14%. Ну, от наразі більшість суспільства все-таки усвідомлює значимість цього закону. Але своє рішення має сказати от Конституційний суд. Спасибі, Альоно, за цю інформацію щодо мовного питання, зокрема, за ці цифри. Ну і ми також стежимо за цифрами нових випадків коронавірусу в Україні і також за змінами, які внаслідок цього відбуваються у карантинних заходах. Зокрема, з 9 листопада в Україні почне діяти нове карантинне зонування. За рішенням Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, усю країну поділили на червону та помаранчеву зони. Жовтих та зелених територій в Україні не лишилося. Про таке повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов у Телеграмі. Зокрема, Київ далі помаранчевий, натомість 12 обласних центрів потраплять до червоної зони. Це Житомир, Ужгород, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Миколаїв, Полтава, Рівне, Суми, Харків, Хмельницький, Чернівці та Чернігів. Решта – помаранчеві. За цими цифрами ми також стежимо. Стежимо за планами Кабміну ввести нові зміни до карантинних зон. Альона, якщо в тебе, якраз можемо від тебе почути, нагадай нам, що зараз планують. І по цьому у нас якраз голосування. Все-таки заспокоюють населення про те, що тотального введення карантину не буде. А все ж таки буде це карантин вихідного дня. Його мають запровадити десь. Поки що на цих вихідних не буде такого нововведення, ще не спрацює. Але не виключаю, що вже з наступного може і бути. Карантин вихідного дня передбачає обмеження пересування українців саме на суботу і неділю. Діятиме він від п'ятниці 8-ї вечора, 20-ї вечора і до понеділка 5-ї ранку. І також розглядають на цей період запровадити, тобто на вихідний день, обмежити роботу розважальних закладів. Хочуть, аби працювали, ну, міркують у Кабміні, аби працювали
аптеки, працював громадський транспорт і працювали магазини, аби можна було придбати продукти українцям і придбати необхідні ліки. Ось тому будемо спостерігати, адже, як говорить сам міністр Шмигаль, про те, що статистика невтішна. Нині, на сьогодні, це майже 10 тисяч інфікованих, але за попередніми, як ми пам'ятаємо, словами прем'єр-міністра, тотальний локдаун будуть вводити, якщо досягнуть позначки у 20 тисяч інфікованих. Ну, що робити, така... щоб не досягнути такої позначки, поговоримо з нашим гостем. Андрій Волянський, лікар-імунолог, доктор медичних наук, з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня. Доброго дня, вітаю вас. Ну, те, що зараз обговорюють, принаймні, це ось той карантин вихідного дня, коли щось... не працюватиме в основному інфраструктура, хоча транспорт залишатиметься, і аптеки, і продуктові магазини. Це допоможе якось стримати цифри, чи це як подорожник на колінку? Я думаю, що реально це нічого не дасть. Ні карантинних одного дня, ні якісь віддільні часи для пенсіонерів, коли вони могли б в магазинах робити закупки. Масочный режим и дистанцирование, они и работали, и работают. И они позволяют нам эту первую волну растянуть во времени. Вот. Поэтому я думаю, что это скорее не действие, а имитация деятельности, потому что спецфонд уже практически весь потрачен. А эти карантины выходного дня, они по сути не требуют особых затрат, лишь чтобы сотрудники правоохранительных органов они контролировали выполнение этих распоряжений. Но они и так получают за это надбавки из коронавирусного фонда. Тобто, як можемо зараз стримати цифри, зростання цифр, до яких все ж таки медична система українська не готова? Це по-перше, а по-друге, в принципі, не хотілося б, аби українці хворіли і наражали своє життя на небезпеку. Хотілося б, аби принаймні на якомусь рівні нині вони трималися цифри, але ми пам'ятаємо, що окрім здоров'я українців, є здоров'я економіки. Так? І українцям необхідно працювати, вони хочуть, ті, хто, зокрема, працюють у ресторанній сфері, працюють у салонах краси, які також закривалися під час жорсткого карантину, і так далі. В подібних сферах людям необхідно працювати все одно. Які зараз можуть вживатися заходи, щоб це стримувати?